Допомога від Європи. Міжнародна організація Save the Children передала Івано-Франківській обласній державній адміністрації 1000 рюкзаків для внутрішньопереміщених дітей. Зараз 1000 рюкзачків з повним наповненням ми передаємо в 5 районів, для того, щоб діти із числа внутрішньопереміщених, тобто ті, які заїхали до нас, а також наші діти, соціально вразливі верстви населення, які потребують цих рюкзачків, щоб ми їм могли ці рюкзаки надати. З початком повномасштабного вторгнення Save the Children надає грошову допомогу, харчі, набори гігієни, програми доступу до освіти та допомагає у забезпеченні та облаштуванні у колективних центрах спеціальних кімнат для навчання. В Івано-Франківській області відкрито 2 цифрових простори, де діти як з числа тимчасово переміщених особ, так і діти вразливих категорій населення і приймаючої громади можуть отримувати доступ до освіти. Народна депутатка України Олена Вінтоняк на оголошує, діти повинні бути у безпеці та відчувати підтримку. Наше завдання і наша місія – це забезпечити дітям нормальні умови розвитку тут і зараз, і навіть під час війни, тому що діти не мають страждати, ми мусимо зробити все, щоб був повноцінний розвиток тих дітей, які страждають. Ми сподіваємося, що до проблематики тимчасово переміщених дітей, дітей з соціально вразливих верств населення будуть долучатися все більше і більше міжнародних організацій, і разом, як кажуть, ми зробимо більше і краще. Дякую. Загалом ранці із необхідним наповненням отримало 30 українських громад. Сніжана Коршовська, Віктор Костенюк. Новини телерадіокомпанія «Раї».